Через недотримання режиму тиші бойовиками українська сторона відтермінувала відведення сил в районі Станиці Луганської. Про це повідомили у спільному центрі координації припинення вогню. Нагадаю, демілітаризацію цієї зони планували на сьогодні, але за умов дотримання перемир'я. У штабі АТО напередодні попереджали про можливі провокації бойовиків. За даними розвідки, ті збираються обстріляти населені пункти на тимчасово непідконтрольних територіях і звинуватити в цьому українських армійців.